Корейський та фінський сценарії закінчення російсько-української війни. Дуже часто можна почути про замороження війни між Росією та Україною за корейським сценарієм, або, як варіант, за фінським сценарієм. На час Другої світової війни Корея входила до складу Японії, формально була противником СРСР та США. Тому Корея не могла уникнути долі окупації своєї території союзницькими військами, які перемогли нацистську Німеччину. Важливо розуміти, що комуністична модель станом на 1945 рік стояла на потужній етичній і гуманістичній платформі, що надавало СРСР не менш прав на впровадження своїх ідей у Кореї, як США чи Великій Британії. Також важливо розуміти, що зрештою з однієї Кореї вийшло дві Кореї, у яких і донині розмовляють однією мовою. Природна ідентичність корейців залишилася єдиною, різною стала штучна ідентичність. В Україні не виходить дві України за корейським сценарієм. Виходить Україна та Росія, а не Північна Україна та Південна Україна. Українці на окупованих територіях втрачають як природну ідентичність, так і штучну ідентичність. Вони стають росіянами і побірниками царя. До того ж, при поділі Кореї участь у війні брали американські війська, які зазнали втрат і залишилися на території Кореї. Залишилися для того, аби гарантувати перемир'я. В українському випадку США не приймали участь у війні проти Росії, не збираються гарантувати своїми військами перемир'я, і навіть більше. Адміністрація Байдена фактично є союзником Володимира Путіна, адже саме Байден спочатку дозволив Росії здійснити спробу анексії України, потім дозволив Росії закріпитися на окупованих територіях, імітуючи постачання зброї. І саме Байден нині нахабно сприяє Росії відчуженню цих територій шляхом підписання мирної угоди. Тому такої опції, як корейський сценарій в Україні, просто нема. Щодо спроб протягнути фінську модель закінчення війни, то сучасна Україна і близько не нагадує Фінляндію часів Другої світової війни, якій у боротьбі за ідентичність і свободу довелося опинитися в союзниках нацистської Німеччини. Все, у чому можна звинуватити Україну, так це у тому, що у боротьбі за ідентичність український істеблішмент змушений був імітувати турботу про геїв та лесбіянок та тішити вухо американським демократам риторикою глобального потепління. Але, погодьмося, потакання гей-парадам – це не сприяння у поширенні нацизму у світі. Вимагати за Стамбульську конвенцію, проголосовану українським парламентом, нейтрального статусу України і обмеження озброєнь – це щось явно не те, на що заслуговує Україна.